Для мене болюче питання якраз української державності сторічної давнини. На той час очільники, парламентарі, тогочасні очільники держави, парламентарі були досить розумні, досить освічені і з великим авторитетом. Але їм заважало один такий момент українства – це те, що вони не змогли сісти і домовитися за одним столом заради великої держави України і заради великої нації українців. Я хотів би, я бажаю, я хочу цього, щоб ми домовилися. Тому що Україна, мабуть, більше не буде мати такого шансу, який мали от в 17-му році минулого століття, зараз, 14-го року, все ж таки вистояти і бути українською, незалежною соборною державою.